Руками дітей твориться добро. У фортечній галереї «Бастіон» організували незвичайну виставку-аукціон дитячої творчості. Тут картини, аплікації, іграшки, прикраси та навіть одна ікона. І всіх їх можна придбати за символічну суму, яка піде на благодійність. Начальниця служби у справах дітей Ірина Рохман каже, захід влаштували, аби зібрати кошти на порятунок маленького життя. Андрій Ільницький потребує дороговартісного лікування. І ми завдяки нашому сьогоднішньому аукціону будемо виручати кошти і передавати йому на лікування. Зараз він перебуває в Долинському теплому домі. Це є дитина, яка перебуває на обліку з усиновлення. Хлопчику 7 років. Він дуже часто посміхається, він веселий, він кмітливий. Це дитина, яка нам додає ще більше позитиву і додає нам бажання жити. Взяти участь в аукціоні зголосились 35 дівчаток та хлопчиків, які знаходяться під опікою служби у справах дітей. За 2 тижні їм вдалось підготувати більше 50 лотів. Серед них і 12-річний Артем. Він вирішив принести свою улюблену саморобку, яку змайстрував ще 2 роки тому. Це модель криниці. Спершу я не хотів віддавати, адже для мене вона була дорога. Але потім я зрозумів, я зроблю добре діло, тому й зголосився віддати. Я зараз відчуваю гордість, що це за ці гроші буде допомога хлопчику. Єдина представлена на аукціоні ікона зроблена у техніці випалювання на дереві. Її виготовила 14-річна Йордана Гончаренко. Каже, це її перша робота у такому стилі. При цьому зобразити Діву Марію вирішила не випадково. Я робила так, щоб назбирати найбільше коштів, щоб було більше користі. Бо я особливо малювати не вмію, але випалювати вийшло гарно. Для мене Богородиця – це взагалі як мама для всіх дітей, які там сироти, не мають батьків. Покровителька для тих, що, якщо до неї помолитися, це вірю в те, що все буде краще. У цьому починанні Йордану підтримала її мати Наталія Любчишин. Адже сама дуже добре знає цю художню техніку. Вона пригадує, коли дізналась про аукціон, донька одразу вирішила взяти у ньому участь. Для цього готували 3 роботи – малювання, вишивка бісером та випалювання. Однак з-поміж всіх найкраще їй вдалась саме остання. Її це перша робота. І досить така простенька робота, але досить така акуратна. Видно, що вона старалася для тої дитини. Дуже мені сподобалося. Я маю позитивні враження. Вона ще одну роботу зробила, але просто забули взяти. Наше завдання батьків – підтримувати цих дітей, любити, допомагати, берегти їхнє здоров'я і допомогти їм стати на ноги. Пожертву на лікування маленького Андрійка можна було зробити одразу на місці, або ж переказати кошти на рахунок, реквізити якого були вказані на спеціальній скринці. Максим Беприк, Віталій Савчук, телеканал 402.